Перед початком занять колектив наставників та керівництво з дюшорному родин привітала призерів національних змагань. У багатоборстві за програмою спортсменів другого розряду Лев Калітін став переможцем, а Тимофій Бюро виборов бронзову нагороду. Ми очікували ці результати, тому що... Ми очікували ці результати, адже хлопці останні 2 роки у відпустці не були, канікул не знали та інколи навіть у свята наполегливо тренувались. Тобто планомірно рухались до поставленої мети. Втім, зазначу, що у нас план був трохи вищий, але у стартовий день змагань на розминці отримав травму наш лідер команди, і ми були змушені виступати з 5 заявлених спортсменів лише 4. Новоспечений чемпіон України Лев Калітін розповідає, що спортивною гімнастикою займається майже 7 років. Аби підкорити національний п'єдестал, доводиться наполегливо працювати 6 днів на тиждень. Я на Україні виступав вже не вперше. Суперники були сильними, але завдяки гарній підготовці вдалося перемогти. Загалом щодня я проводжу у гімнастичній залі по 5 годин. У загальному заліку багатоборства під час змагань у Кропивницькому довелося конкурувати із понад 500 гімнастів з багатьох куточків України, розповідає бронзовий медаліст чемпіонату Тимофій Бюро. 6 снарядів. 6 предметів – кінь, кільця, бруси, опорний стрибок, поперечка та вільні вправи. Загалом виступив непогано. Та у боротьбі виграв у суперника, котрий зайняв 4-те місце. Лише 0,2. Свої помилки знаю. Попереду чемпіонат міста, де спробую виправити недоліки у деяких вправах, а потім продовжу готуватися до чемпіонату України вже за програмою першого розряду. У командному заліку вихованці Забрізької спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву №1 зайняли 5-те підсумкове місце, розповідає тренер Олег Стоєв. Гімнастика розвивається зараз активно у тих регіонах, де раніше не культивували наш вид. Зараз помітний бум щодо популярності. Через це поступово підвищується і конкуренція. Це дуже добре. Із призерами чемпіонату Калітіним та Бюро я працюю вже тривалий час. Хлопці відповідальні. Якщо продовжать тренуватися у такому ж ключі, як зараз, то, можливо, згодом зуміють про себе заявити і на міжнародній арені. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.